приветствовать на свадебном фестивале ProWedding 2021. Меня зовут Виталий Ковтушенко. Те из вас, кто в этом году все же запланировал провести свою свадьбу, я надеюсь, сегодня мы сможем вам показать, какой она фантастической может быть. Я все-таки хотел бы сюда пригласить главного идейного вдохновителя, прекрасную, молодую, красивую Юлию Базилевскую. Я не буду говорити довго, я просто вас всіх вітаю. По-перше, з тим, що більшість із вас зараз наречені. Це дуже класний етап в житті. По-друге, я дякую вам, що ви сьогодні прийшли розділити цей суботній вечір з нами. Фестиваль наш буде проходити за такою схемою. Спочатку буде інтенсив від весільних професіоналів, потім ви побачите демонстрацію дуже красивої церемонії, яку ми назвали церемонією нової ери. І після того ми перейдемо до найсолодшої частинки нашого свята. Це буде розрізання нашого величезного торту, це буде яскраве шоу. І я думаю, що після того всього ви не захочете розходитись, ви ще будете тут залишатися на вечерю, для того, щоб поговорити з одним і з нами ці емоції, які сьогодні у вас, ми, я сподіваюся, зможемо викликати. Ну що ж, починаємо! Разом оголошую вас чоловіком і дружиною.